знаходимося на дослідних ділянках Інституту садівництва НААН України. Безпосередньо знаходимося в насадженнях, де розробляються типи інтенсивних насаджень сливи з використанням середньо- та слаборослих підщеп. При розробці даних типів насаджень використовується, зокрема, це слаборосла підщепа ВВА-1, це насадження, які знаходяться з лівої сторони, і Еврика, це середньоросла підщепа, насадження якої знаходиться з правої сторони. В досліди нас включені, вивчаються такі відомі сорти, як з ранніх сортів, це Ода селекції Мліївського інституту, потім Стенлей іноземний американський і Богатирська російської селекції. Тут вже насадження сформоване, це п'ятирічні насадження сливи. Для кожного типу насаджень розробляються три типи насаджень. Це насадження на карликових підщепах, насадження на середньорослих підщепах і далі знаходяться в нас насадження на насінні підщепи як контроль. В залежності від типу насаджень вивчаються і системи формування крон. Для насаджень, що розміщуються на більш сильнорослих підщепах, це на насінні підщепі та середньорослі евриці, основною системою формування і обрізування дерев це є дерева з пониженою зоною плодоношення. От ми бачимо, що ці вже дерева в певній мірі сформовані. Закладено нижній ярус скелетних гілок із 4-5 гілок, другий ярус на відстані 60-80 сантиметрів і третій ярус з двох-трьох гілочок. Ці насадження вступили вже в пору плодоношення, тому зараз завдання обрізування цих дерев полягає в тому, щоб підтримувати оптимальне співвідношення між ростом і плодоношенням. Чим це визвано? Це визвано з тим, що постійного відновлення у кроні і поновлення новими плодовими утвореннями, які формуються на приростах минулого року. Але є відповідно і сорти, на яких і квіткові бруньки формуються і на однорічному прирості. Основними плодовими утвореннями для сливи є це букетні гілочки, це гілочки коротенькі до 3-5 см, букетні гілочки, потім шпорці до 14-15 см, ну і остальні це гілочки. Це обростаючі гілочки різної довжини. От такі гілочки довжиною до 20 см. Це практично всі бічні бруньки, це квіткові з ростовою брунькою. Гілочки десь більші до 30-35 см. Тут розміщується періодично десь 50-70% це квіткових бруньок, які розміщуються ближче до основи, і ростові, вегетативні бруньки, і пагони ростового типу, ось як ми бачимо, однорічні пагони різної довжини. Тут, як правило, в більшості сортів формуються, що тільки вегетативні бруньки. Як я казав, наприклад, у того самого Стенлея, крім вегетативних бруньок, тут ще й в пазухах листки формуються і дві, як правило, дві бруньочки генеративного плану. Яке безпосереднє завдання обрізування, я вже сказав, заключається в чому. Перед тим, як приступити до обрізування, необхідно оптимізувати ріст і плодоношення. От ми бачимо, що дані дерева знаходяться в активному, здоровому фізіологічному стані, дають достатньо довгі прирости, які сягають майже, навіть поступивши плодоношення, вони сягають тут до метра, а то й десь 1,20 м. Тому, приступаючи до обрізування, ми починаємо проводити з нижнього ярусу скелетний гілок, який вже на цей час сформований. Перед тим, як приступити, ми повинні оцінити довжину пагина подовження скелетної гілки. От ми починаємо із неї і проводити обрізку. Пагін подовження скелетної гілки, ось він у нас, сягає десь до метра. І бічні пагини у нас також до 80-90 см. В такому випадку, при такій довжині пагинів, пагін подовження ми повинні коротити до 60 см, а гілочки другого порядку до 50 см. І отак залишаємо. Гілки другого порядку також, якщо бічних немає гілочок, то ми їх повинні коротити до 50 см для того, щоб стимулювати ріст бічних гілок вищого порядку. Ті, які ростуть сильні всередину, ми їх видаляємо.
І облізавши одну гілку, ці пагани сильні, які на них ростуть у середину, ми вирізаємо їх на кільце безпосередньо. І йдемо по кругу, поки не обріжемо нижній ярус скелетних гілок. Якщо гілочки опускаються надто низько до землі, їх необхідно приподняти, для того, щоб не пошкоджувалися знаряддями обробітку. І пошкоджені гілки також необхідно укорочувати на бічне розгалуження, яке йде вдоль площини ряду, і також цей пагін укорочуємо до 60 см. Беремо іншу скелетну гілку. Також сильний пагін, який росте всередину, ми його що видаляємо? Один і другий. Пагін подовження скелетної гілки вкорочуємо до 60 і бічні пагини два вкорочуємо на 10 см коротше. У кісточкових культур пагони вищих порядків на скелетних гілках можна закладати по два, по три пагони, як з обох сторін пагона подовження, так і з нижньої сторони скелетної гілки, на відміну від зерняткових порід. Сильні пагони, які ростуть у середину, видаляємо, які ростуть наружу, ми їх вкорочуємо в залежності від кута відходження. Чим тупіший кут відходження, тим пагін, що ми вкорочуємо в меншій ступені. От такі пагони до 60 см ми їх взагалі не вкорочуємо. Далі, якщо у нас, ми спостерігаємо, що у нас є, оцей пагін також ми переводимо на наружну, всі вкорочення переводимо на наружню бруньку. Якщо у нас з верхньої частини скелетний гілок, ми бачимо, з'являються пагини жирового типу, сильні однорічні пагини, то такі пагини, що ми повинні їх вирізати на кільце. Не залишаючи ніяких шипів, тому що в даному випадку це і рани будуть заживати гірше, і буде що стимулюватися відростання на слідуючий рік знов гілочок. Тут вибираємо гілка, пагін подовження скелетної гілки, як правило, вкорочуємо на бруньку, яка розміщується в площину ряду. І гілку другого порядку на 10 см коротше. З верхньої сторони, якщо ростуть гілочки слабі, до 40 см, це стосується безпосередньо слива, абрикоса, то ми їх не вкорочуємо. Якщо це гілочки більші і тут у нас пусто в кроні, то ми їх до 40 см укорочуємо, як правило, на наружну гілочку чи на наружню бруньку. Значить, вростання гілок одного дерева безпосередньо в крону іншого дерева у кісточкових порід допускається. При більш взаємному затіненні подальший ріст гілок крона в крону одного дерева в іншу, він призупиняється і взаємозатінення. На відміну від яблунів, якої ми необхідно залишати, щоб був вільний простір. І проходимо далі. Приступаємо до іншої гілочки, виводимо що? Виводимо скелетну гілочку прямо і підпорядковуємо її. Гілки вищих порядків повинні бути, щоб бути в подовжині коротші і слабші за розвитком. У другому ярусі у нас тут закладено три гілки під більш тупими кутами відходження. Якщо для нижнього ярусу ми вибирали гілочки з кутами розходження 45-60 см, то у більш верхніх ярусах ці кути відходження вже в нас тут 60-70 градусів. Чим більше кути, тупіші кути відходження, тим поступальний ріст, що скелетний гілочок стримується і стимулюється закладання плодових утворень по всій довжині скелетних гілок і визивається також, і це ще сприяє більш бічному галуженню цих гілок. Пагін подовження також ми вкорочуємо до 60 см однієї. Другу ми просто переводимо на пагін подовження скелетної гілки, конкурент, який росте всередину, викидаємо. І у цієї гілочки теж, що пагін подовження укорочуємо до 60 см. Отакі коротенькі гілочки, які навіть ростуть у середину, ми їх не видаляємо, тому що тут на цій гілочці всі бічні бруньки, вони що генеративного плану. Перейдемо на слідуючу сторону, щоб ми вже обрізали дерево до кінця.
Так само вибираємо спайн подовження скелетної гілки, коротчуємо на наружню бруньку і гілку другого порядку на 50 см, тобто на 10 см коротше. Ось така бачна гілочка, яка росте вертикально, і щоб не було пустоти в кроні, ми її просто до 40 см коротили і все. На даній гілці теж ми виходимо, ось виділяємо пайн подовження скелетної гілки, гілочку вищого порядку підпорядковуємо ці, потім сильний однорічний пагін, що росте вертикально до гори, ми його видаляємо. Цю гілку відводимо на наружу. Тепер тут бачимо, що ця що гілочка в нас деякі міри ослабла. Значить її треба що стимулювати, щоб вона розвивалася більш краще. Тому ми коротимо її на верхню бруньку, щоб гілки росли більш активно догори. Так, і тут також гілка другого порядку. Ми її вкорочуємо до 50 см. Тепер тут, як бачимо, тут закладена тільки одна гілка. І при тому вона розвинена сильно. Нам треба дві гілочки. Значить, що ми на наружню, на шпорець зробили перевод. І для того, щоб стимулювати більше розгалуження, на саму нижню гілку вкорочуємо і вкорочуємо її до 50 см. Ось у нас практично ми дерево сливи в даному типі насаджень обрізано. Мілкі гілочки в нижній частині крони допускається деяке загущення на 4-6 рік, тобто перші роки вступу плодоношення, тому що ці плодові утворення вони недовговічні, 2-3 роки, але начальні урожаї вони забезпечать більш високі початкові урожаї. В дальнішому тут буде проведено їх обрізування, частина їх видалиться, частина буде вкорочена для того, щоб стимулювати відростання нових бічних пагонів, тому що необхідно у кроні постійно забезпечити ріст молодих пагонів, в яких пазухах, листків яких утворюються, будуть перечислені плодові утворення. Це пакетні гілочки, шпорці, ну і плодові гілочки, якщо вони ростуть більш до 20, якщо вони мають довжину менше 20-25 см. Зараз ми знаходимося в насадженнях сливи, де в якості підщепи використана слаборосла підщепа ВВА-1. Тут полагається розробка другої системи формування і обрізування крони, другого типу крони. Це округла малогабаритна крона типу стрункового ретина. Не скільки це просто перенести безпосередньо дану систему формування зерняткових кісточкові, як бачимо, що не зовсім воно і вдається. Тому що, на відміну від зерняткових, кісточкові мають ряд біологічних особливостей. В першу чергу, що обрізування кісточкових порід необхідно проводити тільки на вегетативну бруньку, а не на сплячу. Тому що, як правило, сплячі бруньки у кісточкових порід вони що не відбивають. Це раз. Друге, вони характеризуються, особливо в молодому віці, сильним ростом. І дуже важко підібрати кути гілки з відповідними кутами відходження. Тому необхідно тут так, або відгинати гілки, або видаляти гілки зразу на початку їх формування, якщо вони мають гострі кути відходження. При розробці формування округлої малогабаритної крони для сливи на даний на слаборослій підщепі ми старалися закласти в нижній частині також 3-4 скелетні гілки, як бачите, тут їх 3. Далі в нас тут 2 напівскелетні гілки. І по стовбуру практично необхідно забезпечити закладання тільки обростаючих гілочок. Тобто такі гілочок, які відходять з кутами, з пологими кутами практично до 90%. При дальнішому обрізуванні цих дерев цю гілочку дійсно необхідно було на початку, при період формування, її або видалити, або нахилити. Тому ми її що вирізаємо зараз. Тому що вона є з конкурентом пагону подовження скелетної гілки в дальнішому. Зріз ми, як правило, робимо на кільце. Зрізи, так називаємо, які робляться навкоси для яблуні, там вони забезпечують відбивання з нижньої частини або з верхньої частини молодих пагонів. У сливи це практично не спостерігається, тому що, як уже я говорив, що сплячі бруньки у неї практично не відбивають. Це тоді можливо їх відбивати
зловживання або пересильні обрізці, або вплив іншого чинника несприятливого фактора на дерево. Це, як правило, дуже низькі температури, що приводить до підмерзання деревини і стимулювання відростання жирових пагнів. Або, скажімо так, високий агрофон, який також інколи сприяє, і при низьких урожаях також інколи сприяє формуванню відростанню гілочок. Гілки, які ростуть уверх, ми також вирізаємо, залишаємо, як бачите, гілочки, які відходять під тупими кутами, 80-90 градусів. Так, гілочки другого порядку ми не формуємо, у нас тільки в основному нижній ярус скелетний гілок. І всі гілочки інші по стовбуру, це будуть гілки до 3-4-річного віку, які, давши два урожаї, тобто, як ми бачимо, що рік гілка росте, на другий рік на ній формується плодові утворення, і два урожаї ми отримуємо, і тоді гілки ми будемо вирізати. Тут ми ще до цього не приступали, тому що якраз тільки в цьому році ця гілочка буде раз, два, три, чотири. В цьому році вона ще нам дасть урожай, і на слідуючий рік ми будемо її що? Будемо вирізати на кільце. І тоді ми побачимо, тому що це проводяться дослідження, наскільки ефективна така система формування і обрізування для дерев сливи на вегетативних слаборослих підщепах. Можливо, не буде стимулювання відростання гілок в зв'язку з тим, що навантажується урожаєм. Навіть якщо порівняти по висоті ці дерева на ВА1 і на Евриці, то вони практично на відсотків 30 по висоті менші. Значить, як я казав, гілки під гострими кутами ми вирізаємо, і що? І стимулюємо, віддаляємо конкурента або переводимо на нього, для того, щоб все-таки стримувати ріст і стимулювати відростання обростаючих гілочок по стовбуру дерева. Як ви бачите, у сливи допускається закладання гілок вищих порядків як з нижньої сторони скелетної гілки, так і з боків. Гілки можна закладати по дві, по три, незалежно від їх розміщення. Але тут важливо, що кути відходження необхідно вибирати, щоб кути відходження скелетних гілок були достатньо широкими, скажімо, не менше 45-50 градусів, для того, щоб уникнути відломів і розчахувань, тому що при кутах 30 градусів і менше між скелетною гілкою і стовбуром утворюється так називаємо мертва тканина, і при навантаженні або при механічному впливу на цю гілку вона, як правило, розчахується, а у кісточкових рани набагато гірша, або практично можна при відломах взагалі не заживають, а визивають сильну комедотечу, часткове всихання, яке приводить до повної загибелі дерев.